Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Звично вас буду просити, не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки та коментувати, бо дуже багато з вас дивляться відео на YouTube-платформі 24 регулярно, але не підписуються. Якщо ви будете підписуватись, ставити дзвіночки, коментувати, YouTube буде просувати далі це відео і більше людей бачитиме цю розмову. А що найцікавіше, що ми будемо сьогодні розглядати одне з найпопулярніших мап, яку дивляться українці, це є Deep State, і співзасновник та аналітик цієї мапи Роман Погорілий. Романе, вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Зараз ми нашим глядачам продемонструємо цю мапу, а в першу чергу я хотів би запитатися, пане Роман, взагалі, як виникла ідея створити таку мапу вторгнення Русні в Україну? Ну, до 24 лютого повномасштабного вторгнення у нас був просто телеграм-канал, де ми моніторили спочатку міжнародні події, потім у зв'язку з перекиданням руснявих військ до нас під кордон, оці всі якісь логістичні моменти ми почали відслідковувати, почали публікувати про це. У нас вже було зібрано достатньо інформації, відповідно, ми могли якось розвивати цю ідею. І 24 лютого от просто спонтанно ми вирішили створити таку мапу, тому що в мережі було дуже багато там відео, фото, якихось пересувань. Русня на той момент дуже багато викладала всього. І ми на основі цього, на основі аналізу осінту, тобто пошуку якихось геолокацій, визначали пересування і почали на Google мапі от позначати от таку мапу, вести її. Але з часом нас на Google Maps заблокували. Чому? Скоріше за все, нам видали політику, ну, що ми порушуємо якусь політику приватності, скоріше за все, це були скарги з РФ. І так було декілька разів, тобто ми відновлювали. На той момент, скоріш за все, Google ще не хотів от втручатися якось в оці всі справи, тобто він це все якось так рубав. І ми, відповідно, створили вже свій сайт безпосередньо, який є на сьогоднішній день. Ми його вдосконалюємо, працюємо над ним, і сьогодні може користуватися мапою кожен такою, як вона є. До речі, давайте нашим глядачам виведемо, продемонструємо, як виглядає ця карта. Я переконаний, що всі її бачили, тому що саме Deep State, ось так виглядає ця карта з нанесенням, ви бачите, червоний колір. Хто раптом не бачив, поясню. Такий червонувато-рожевий колір – це є тимчасово окуповані території Руснею. Зелений колір – це починаючи від повномасштабного вторгнення, що ми деокупували, і до останніх днів деокуповані території. От саме зелененький колір. І, відповідно, сотні тисяч і мільйони українців, не тільки українців, за межами нашої країни, саме користаються цією мапою, тому що вона відображає детально, що відбувається на полі бойових дій з окупантами. Романе, повертаємося до розмови. Скажіть, будь ласка, скільки людей зараз працює над цією мапою, де ви берете оновлення і взагалі чи виходить на вас, можливо, чи ви самі виходите якось на офіційні джерела? Я маю на увазі Міноборони або Генштаб. Ну, людей працює достатньо багато. Дуже багато, велика кількість людей працює саме над осінтом. Тобто це пошук якихось геолокацій, пропрацювання там якихось публічних джерел, як наших, так і ворога, аналіз. І, відповідно, ця вся інформація йде далі до людей, які позначають мапу. Якщо в цілому взяти кількість людей всього проекту Deep State, ну, це десь сотня людей. Ого. У нас різні напрямки, там осінт, новинний якийсь напрямок, ну, тобто, знову ж таки, пошук, опрацювання якихось новин, відповідно, там щось іде на публікацію в каналі. Це волонтерка, це YouTube, це адміністрування самого каналу. І отак от склалася дуже велика команда. Ну, так само, знову ж таки, після осінту там чи інших якихось напрямків інформація йде до людей, які безпосередньо працюють з мапою, які, знову ж таки, аналізують ще раз інформацію, опрацьовують, там знаходять підтвердження, позначають, іде погодження, і потім іде публікація вже
безпосередньо на мапу. Звідки беруться джерела? Ну, в першу чергу, це публічні джерела, тобто фото-відео в якихось там телеграм-каналах, твіттері, новинних там, не знаю, джерелах, такі як ЗМІ, наприклад. Uh-huh. От, наша команда опрацьовує ці всі речі. Там, наприклад, якщо от є відео-фото, ми їх опрацьовуємо в плані геолокації, там, де знаходиться ворог, чи це дійсно правда, чи це не фейк, відповідно, звіряємо з даними мапи, тобто де вони просуваються, і от, от так от ідеться вся дуже-дуже велика робота. Це, можна сказати, публічні якісь джерела, uh-huh. тому що є ще не публічні, про які можемо і не можемо говорити, то ми зв'язуємося там з людьми на місцях, з нами зв'язують люди, тобто наводять якісь уточнення там, чи помилки, якщо ну, десь там якісь неточності, вони нам на це вказують. Також бували моменти, коли от у нас є така тенденція серед телеграм-каналів, експертів, які хочуть видати якийсь інсайт, хочуть перші сказати, вони щось дізналися. Це дуже така, дуже такий спірний момент, і іноді ми там зв'язуємося з людьми на місцях, і які просять, то не позначайте заздалегідь, там почекайте, тобто там ще йдуть активні дії, а так як ми дотримуємося принципу дотримання законодавства і безпеки наших Збройних сил, відповідно, ми стараємося не публікувати оперативні дані, тобто прямо які безпосередньо щось відбувається, то, можливо, в якихось ділянках фронту, якийсь населений пункт ми можемо опублікувати з затримкою. А щось от прям можемо підправити, підкоригувати і позначити так, як є от на дану секунду, на дану хвилину, на даний час. Тобто я правильно розумію, Романе, що якщо ви точно знаєте, що цей населений пункт є, припустимо, деокупований, але Генштаб ще не передає, ви можете його зробити зеленим кольором? Ну, не зеленим. Зелений – це коли вже там пройшло декілька тижнів, певний час, коли вже територія під нашим контролем дуже довго, і ми її позначаємо зелене. Це вже як такий історичний момент. Активні позначення, тобто це червоний колір, сірий і синій. Синій – звільнення, сірий – це коли йдуть бої, коли потрібно уточнення, коли невідома якась ситуація. Червоний – це вже безпосереднє перебування ворога. Ну і, я ж кажу, в залежності від ситуації ми позначаємо от, стан, який є. Ну, нам доволі часто кажуть по відгукам самі військові, що вони навіть дивуються, як ви робите настільки точно, прям сантиметр в сантиметр. Ми самі в шоці від того, але стараємося якось працювати. Ну, також працюємо з різними структурами військовими по збору і опрацюванню даних. Якось так. А скажіть, будь ласка, хто вас відвідує, яка кількість відвідувань на вашої карті Deep State, і чи загалом в Україні, за кордону, і чи впливають на кількість відвідувань, там бувають вже різні фази, правда ж, на фронті. То ми активно наступаємо, то якесь затишчя, оперативна пауза, ну або якісь блекаути, так, останнім часом. Як це все впливає на відвідуваність, і хто відвідує Deep State? Ну, по відвідуванню досить велика кількість людей, які нас дивляться. Це може бути в одну секунду там тисячі заходів, десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони. То в день звільнення Херсонщини, Херсона самого, у нас був рекорд. Одночасно зайшло за день 10,5 мільйонів користувачів. З них декілька мільйонів унікальних. От. Ну, тобто це прям такі активні якісь фази наступу, там якихось бойових дій. Дуже багато дивляться з України, але і з-за кордону. Тобто якщо по рейтингу мап і взагалі отаких от речей, які слідкують за бойовими діями, то ми перші там в Європі, в Північній Америці, ну, в Україні логічно, що ми перші. Зараз, на жаль, от в ситуацію зі світлом трохи активність у людей впала, тому що вони там, ну, займаються своїми якимись справами, коли з'являється світло, або як немає, то відповідно немає зв'язку і інтернету. Але от
коли є можливість, люди постійно моніторять, постійно дивляться, які зміни на фронті. Звичайно, впливає і активність, тому що коли там все стоїть, якісь незначні зміни, відповідно, людей це не цікавить, людям хочеться якихось просувань, якихось дій, але війна – це не завжди якісь наступи, якісь просування з нашого боку. І зараз дуже-дуже такі зусилля докладаються на оборону. І коли йдуть там в наших зведеннях чи будь-де в інших зведеннях такі там факти, як без змін, там тримаються. От на сьогоднішній день це є активні дії, тому що русня вона наступає постійно. Ми тримаємося в обороні, і це вже от дуже-дуже так динамічно, по суті, на сьогоднішній день. Але да, люди хочуть якихось змін, якихось там просувань, і це теж впливає на активність. А в цілому ми популярні. Це однозначно, я це точно знаю, тому саме я вашими завжди картами користуюся, і не тільки я, всі користуються. Романе, перед тим, як перейти безпосередньо до карти, аби ми дивилися, що відбувається на фронті, скажіть, будь ласка, за рахунок чого, от ви кажете, працює біля порядка 100 людей, за рахунок чого вони працюють, тобто ресурс, де ви берете матеріальний, і чи вам допомагають донатами з України чи за кордон? Ну, ресурс ми ніякий, по суті, такий не використовуємо в плані фінансового, тому що у нас все на волонтерських засадах. Кожен працює в першу чергу задля перемоги. От єдине, що нам допомагає, це наші донати на Патреоні. Дуже багато донатів якраз з-за кордону. І за рахунок цього ми покриваємо якісь там адміністративні моменти. Зокрема, там оці витрати на утримання сайту, іде дуже велика там кількість коштів, тому що це і от адміністрування, і захист, і потрібні кошти. Ну, також на інші організаційні моменти, тобто сказати, що ми там з цього дуже сильно отримуємо прибуток, ні. В цілому ми стараємося, от зараз ми збираємо кошти дуже давно, вже з перших днів війни. Це волонтерська діяльність, куди ми намагаємося от максимально витратити, направити ці всі фінанси. Та й все. Тобто ми волонтери і дякуємо нашим донаторам, які патреонам, які нам допомагають. Але ми завжди не проти співпрацювати, ми завжди відкриті до співпраці. Прекрасно. Не забувайте. І вам дякую, Романе, що ви це робите, тому що завдяки вам сотні, десятки тисяч українців можуть зрозуміти, що відбувається на фронті. Давайте, власне, пане Роман, перейдемо до цієї карти вашої, яка є справді найпопулярнішою, найточнішою. І я пропоную, напевно, все ж таки традиційно почати з північного сходу, з напрямку Троїцьке-Сватове-Креміна. Хто не знає цю трасу, ми зараз розповімо про неї. Які тут, давайте беремо, можливо, як карту. За останні тижні якісь там зміни чи якісь рухи були, так як сьогодні п'ятниця? Ну, особливо таких змін на цьому напрямку немає, тому що, по-перше, погода трохи вносить свої корективи, як з боку ворога, так і, на жаль, з нашого боку. Там йдуть такі якісь позиційні бої важкі. Кожен намагається якимись невеликими групами просунутися, русня намагається якось прощупати нашу оборону, і вона там не стоїть на місці, тобто вона намагається навіть якусь давати відповідь. І от як ми бачимо сьогоднішній фронт, от це його на сьогоднішній день сталий вигляд, який поки що, на жаль, не змінюється. А скажіть, будь ласка, пане Роман, де зараз йдуть бої найактивніше? Це в районі Новоселівського, ближче до біля Сватово? Чи от які от є населені пункти, за які йдуть активна боротьба зараз з окупантом? Ну, Сватівський напрямок, так, от найближчі населені пункти, Новоселівське, Коломичиха, Джерельне. Також активні бойові дії йдуть в області Кремінної, тобто от Діброва. Там ворог раніше зміг просунутися трохи, і зараз вони намагаються прощупувати в сторону там Тернів, Ямполівки, але у них не виходить. Ми тримаємо таку оборону дуже потужну. Також йдуть бої в районі Червонопопівки.
Це важливо. Перепрошую, Роман, а Червона Попівка кажуть, що це якийсь важливий стратегічний та напрямок, тому що це вихід на Креміну і Рубіжне. Так, це вихід на трасу між Сватово і Кремінним, Креміною, яка є от таким логістичним шляхом для Русні. І в Червонопопівці ми отак от достатньо близько підібралися, тобто там ідуть якісь бої. Є, можна сказати, навіть в певній мірі якийсь вогневий контроль тієї території. І, відповідно, от чому і говориться, що Червонопопівка зараз потенційне якесь таке важливе місце, тому що там є можливість зайняти цю трасу. Ага, тобто між Сватовою і Креміною... Чекайте, бо карта в мене скаче. Між Сватово, я зараз продемонструю нашим глядачам, Сватове і Креміна, от, власне, тут у нас є вогневий контроль Червонопопівка, і, власне, звідси ми можемо цю трасу вже і логістику розбивати ворога, правильно я розумію? Не те, що розбивати, просто я ж кажу, що це потенційне місце, де є можливість вийти на цю трасу, перекрити її, і там йдуть активні бойові дії. Тобто навіть просування неможливо якось вгадати, тому що сьогодні це там 10 метрів в нашу сторону, 20 в їхню, і отак от все змінюється, там все дуже активно. А що відомо, пане Роману, взагалі в цьому напрямку Сватове-Креміна і вище до Троїцьке, яка там насиченість ворога? Вони сюди кидають якихось свіжомобілізованих, чи це якісь вже більш загартовані бійці, чи якісь вагнерівці, чи міліція так званих ЛДНР? Вони закріпилися там. От коли ми пам'ятаємо просування по Харківщині, вони не могли там закріпитися, вони відступали. Зараз от в Сватовому вони зайняли таку непогану оборону, вони можуть давати відсіч. Також ми знаємо, що на кордоні Луганської області вони вибудовують лінію Вагнера, тобто там будується оборона, вони концентрують війська, якісь оборонні споруди і готуються втримувати цей напрямок. Вони не те, щоб там просто тікають чи йдуть в наступ, вони хватаються за кожну можливість, щоб відповісти, прощупать, і от саме в цьому сенсі, що от активність, вони і не здаються, але й не сильно там йдуть в якийсь великий наступ. Якщо говорити, пане Романе, ми будемо вже рухатися південніше, давайте. Важливий населений пункт, це, звісно, що Білогорівка, яку ми відвоювали в вересні, виправте мене, якщо я не помиляюся. Русня, от окупант з півночі, наступає. Ну і відповідно завжди в їхніх зведеннях вони розповідають, що ледь не через день вони то Спірне беруть, то Верхньо Кам'янське теж вони ледь не там не розтрощують. Яка тут ситуація? Оце от власне це вже Луганська область. Там йде активний обстріл населених пунктів. Типова тактика російських військ – це знищувати все, що у них знаходиться на шляху. Там постійно активні якісь артобстріли. Знову ж таки, спроби прощупувати наші позиції малими групами, там або підходить якась там техніка і просто обстрілює наші позиції, умовно, танк. Угу. От. І, відповідно, так от по всьому напрямку Білогорівки, там Верхньокам'янки, от вони намагаються просунутися. Зараз також бої йдуть за Спірне, досить активні. Вони прям тудою сунуть неймовірною кількістю. Але ми втримуємо цей напрямок. Ворог, по суті, найбільша активність ворога – це обстріли артилерії. Зрозуміло. Вони не можуть взяти, тому вони будуть рівняти з землею. А далі йдемо південніше по фронту, йдемо вже схід, це от безпосередньо вже Донбас та схід. І от у нас вас і тут на карті чудова така річ, як таймлайн, ми можемо подивитися, що відбулося там за добу, так, зміни на фронті. І от сьогодні, 16 грудня, ось бачимо, що є зміни в районі Яковлівки, це є північ від Бахмуту. А яка тут ситуація? Загалом почнемо, давайте, з півночі на бахмутському напрямку. Там теж велика кількість скупчення військ, чи яка там взагалі ситуація? Бо от бачимо, там за останню добу вони просунулися в північне від населеного пункту Бахмутське і частково в Яковлівці просунулись.
Бахмутський напрямок, мабуть, найгарячіший на сьогоднішній день з усіх ділянок фронту. Не побоюсь цього слова, це, мабуть, сьогоднішній Сталінград наш, тому що от бої за це місце і взагалі от сама ділянка фронту, Русня тисне, але ніяк не може взяти в цілому цей напрямок. Щодо Яковлівки, там дуже складна ситуація, як ми бачимо, і по таймлайну, і по самій мапі, вони от також просуваються невеличкими такими ділянками, тиснуть дуже сильно. Там іде дуже велика концентрація саме артилерійських обстрілів. Сьогоднішнє оновлення нашого зведення також буде і зміни в Яковлівці. То там ще будуть невеличкі просування, поки не буду говорити, але ворога ввечері це все так. Ввечері це все можна буде побачити. Вони намагаються продавити, йдуть дуже важкі бої в самому населеному пункті Яковлівка. І як ми бачимо, ворог відмовився від прямого такого удару на Солідар. Ага. Бо у них це не виходить. І вони намагаються якось обійти сам Солідар, а відповідно це вже обхід самого Бахмута. Але наші хлопці тримаються і докладаються великі зусилля, вони не підпускають ворога. До речі, от дуже цікаво прослідкувати. Вони вибрали от таку якусь нову тактику. Це просування малими групами, там, не знаю, 10, 15, 20 чоловік, особливо в нічну добу часу, з використанням там тепловізорів, приборів нічного бачення, дуже часто почали використовувати вагнерівці і, мабуть, прошарилися і самі русняві солдати, ну, регулярна армія, використовувати такі засоби. І за рахунок цього от вони пробують тиснути. Я, чесно, от навіть там спілкуючись з військовими, чи от просто дивлячись за ситуацією, це титанічні зусилля просто відбувати такі штурми ще й під артилерійськими. Ну і ще й вночі це, так, коли мав би ще й вночі та відпочивати, так, хоч трішки. Але вправляються. Так, а пане Романе, єдине ви кажете, що вони вирішили, змирилися, не хочуть, не мають змоги брати Солодар. Вони хочуть обійти, аби його взяти в оперативне оточення, як і Бахмут, чи яким чином? Чи вони хочуть? Ну, вони тиснуть, просто от, якщо подивитися по активності, от, да, зараз ідуть у них якісь більші натиски саме на Яковлівку, ніж на Солідар, тому що на Солідарі у них нічого не виходить. Вони пробують, але результатів ніяких немає. Як буде просуватися обстановка далі, я не беруся брати там і передбачати, бо це війна. Нам, якщо ми, наприклад, втримуємо Яковлівку, це вже буде дуже класно, і не хочеться якось казати про якісь погані речі. Там оперативне оточення, у нас люди дуже погано реагують на ці всі речі. Поки що фронт тримається, я думаю, що Солідар тримається, тому що там дуже важко його взяти, особливо з розрахунку того, як вибудована там наша оборона. А якщо далі, пане Роман, говорити про Бахмут, там, напевно, от як ви кажете, найзапекліші бої на всій лінії фронту. І багато експертів кажуть, що, мовляв, Бахмут окупантам взяти не вдасться. Як ви вважаєте, ви кожен день спілкуєтесь з військовим, ви знаєте, що відбувається, яка доля буде Бахмуту найближчим часом? Я теж вважаю, що Бахмут дуже важко буде взяти. І я не кажу там з впевненістю, знову ж таки, тому що це війна, але я сподіваюся, що Бахмут витримає. У нас вибудована так само там дуже-дуже потужна оборона. Ми там тримаємося туди, там сконцентрована дуже велика кількість військових, і ми бачимо вже дуже великий час, 9 місяців, та навіть останній там місяць активних фаз, коли йдуть наступи просто без перестану. Наші хлопці все рівно тримаються, вони не підпускають, і ми бачимо знову ж таки тактику Русні. Це знищувати місто. Вони його знищують, обстрілюють кожен день. І під постійними обстрілами наші військові тримають цей напрямок. І як бачимо,
поки таких результатів по самому місту у них немає. І в найближчий час не буде. Зрозуміло. Давайте рухатись далі на південніше по фронту. От відносно недавно, так, будемо говорити, що окупанти взяли Озарянівку і Курдюмівку. Скажіть, будь ласка, які далі можливі тут на цьому напрямку? Це вже південніше від Бахмуту, Кліщіївка. Які далі тут можуть розвиватися події і на що розраховує тут ворог? От якраз так само ворог почав просуватися по цим населеним пунктам, тиснути, скоріш за все, в обхід Бахмуту. Наші хлопці там тримаються, хоч ворог зайняв там ту ж саму Курдюмівку, Зеленопілля, Озарянівку, але далі у них не виходить поки просуватися, їх було зупинено. Також споглядаються оці спроби якимись малими групами туди просунутися, прощупувати оборону вночі засобами, там тепловізорами, але у них не виходить. Наші хлопці, дівчата, які захищають той напрямок, от вони вже і пристосувалися до тих бойових дій, тобто до тактики, вже вивчили ворога, і поки що ворога було зупинено, і от фронт став саме так, як він є зараз. Дуже важкі бої йдуть за Опитне, там Івангард, то ворог там намагається теж просунутися. Це вище, ми говоримо вже ближче, так? От тут під Бахмутом, це є південь Бахмута, але безпосередньо вже під Бахмутом. Отут важкі бої, так? Так, так. Ну, важкі бої, тобто ворог намагається просунутися, обстрілює малими групами, прощупує оборону, але невдало. Наші хлопці відбувають атаку. Далі давайте рухатися, пане Роман, до Авдіївки, тому що Авдіївка, вона така найбільш, мені здається, небезпечна для оточення. Що ви про це скажете? Бо бачимо, от вас на карті відзначено Кам'янка, де вони намагаються просуватися Опитне, Водяне, ось тут. І вони ніби хочуть взяти в кільце Авдіївку. Да, намагаються. В Кам'янці зараз теж йдуть важкі бої. Ворога було зупинено. Було просування невеличке, як ми бачимо, там такий виступ утворився, але до самого населеного пункту, до цього невеличкого села, ворог не добрався, тобто там йдуть бої. Ну, Водяне, Опитне зі сторони Авдіївки, от ворог зайняв, але вони не можуть посунутися далі вже довгий час. Їх там зупиняють і навіть от на самій території, яку вони вже зайняли, їх обстрілюють, наносять вогневе ураження і досить так вдало. Тобто оборона на Авдіївці вибудована досить так потужно, ворог не може просунутися в цьому напрямку. І ще з 14-15 року на Авдіївці отак от вибудований плацдарм для оборони, не плацдарм, а от саме от таку вибудована оборона, яка на сьогоднішній день якраз допомагає нашим хлопцям триматися. Зрозуміло. Далі рухаємося, і в нас не менш важливий населений пункт – це Мар'їнка, так? Якщо ми подивимося, то за останній час ворог потрошечку просувається. От давайте візьмемо. За останніх 5 днів просунувся ворог вглиб безпосередньо вже населеного пункту. От є, бачимо зміни. Да, Мар'їнка, можливо, бачили багато людей відео з танком. Так. Хтось видавав це відео як з боку України, але це був ворог, який обстрілював наші позиції в Мар'їнці. Ми бачимо, що відбувається з містом. Ще рік назад там було то нормальні будівлі, нормальне якесь більш-менш життя. Сьогодні місто просто знищується, і в цілому від Мар'їнки залишилася тільки назва. І так по всьому напрямку, як Мар'їнка, от варто ще згадати Піски, які більше до Авдіївки, Первомайське, там ворог Первомайське саме просто вже зрівняв з землею. Вони кожен день намагаються прощупувати, проходити в цьому населеному пункті, як Первомайське, так і Невельське. От і у них так от виходить потрошку по метру просуватися. Але це може сказати от про що? Що от кожен метр, кожен сантиметр наші війська обороняють. І щоб взяти того ж самого, там, якісь декілька сантиметрів Первомайського, Русня кладе пачками своїх військових.
на жаль, от Первомайського там вже більше нічого не залишилось. І от так само і в Мар'їнці. І в Мар'їнці так само. Дуже важкі бої. Наші хлопці зупинили просування ворога, тобто зараз там ідуть такі позиційні більше бої, обстріли, але ворог не полишає якихось спроб тиснути на нас, просуватися і так само рівняти місто з землею. Ну, вогневий вал ніхто не відміняв в Росії ще з Другої світової, тому вона так і діє, бо інакше нічого не виходить. Романе, давайте йдемо до ще одного важливого населеного пункту. Це є Вугледар і нижче село Павлівка. Теж важливий напрямок. Що тут відбувається на станом на 16 грудня? Ну, як ми бачимо, Павлівка зараз зайнята ворогом. Вугледар тримається, тобто там зупинено наступ на ворога на нашу територію, яку ми контролюємо. Також от можна побачити населений пункт Микільське. Вони намагалися там зі з того боку ще просуватися. Вони зайняли цей населений пункт, але якихось таких активних бойових дій там поки не відбувається, як і в цілому якийсь південний напрямок, тобто там більше йдуть артилерійські якісь дуелі або прощупування там за допомогою ДРГ, якихось інших малих груп, як із нашого боку, так і з їхнього. З нашого боку наносяться якісь артилерійські вогневі ураження по складах, по якихось логістичних центрах Русні, і досить вдало. І от на сьогоднішній день по півдню це от такі сталі якісь дії без просувань. До речі, Романе, кажуть, до речі, військові експерти, що є перспективний напрямок, ось я продемонструю нашим глядачам, Запоріжжя через Токмак і на Мелітополь. Наскільки ви вважаєте, наскільки ви вважаєте цей напрямок перспективний, ми можемо рухатись, власне, от з Токмака і далі на Мелітополь? Тому що ми за останні тижні, самі знаєте, в Мелітополі дуже багато трапляється бавовни, дуже багато складів, дуже багато скупчення сил ворога потрапляють під ураження нашої артилерії. Дуже багато таких вогневих уражень, але варто враховувати, що на південній частині, на лівому березі, там Херсонщини, Мелітополь, там сконцентрована неймовірна кількість просто військ, і от якщо ви зараз увімкнете патоген зліва в кутку біля артилерії, саме зліва, там, де артилерія, ви можете побачити от по патогену концентрацію, і відповідно, чим більше зафарбоване, тим більша концентрація військ. Їх там дуже багато. Мелітополь для Русні – це дуже важливе місто, яке є сухопутним коридором між Кримом і Донбасом. Це була одна з основних цілей Русні, там як у військових діях і просто в якихось заявах, і просто так вони його не віддадуть. Звичайно, це потенційний напрямок, який вигідний в першу чергу нам, щоб обрубати оцю логістику, обрубати цей коридор і мати якісь можливості, щоб розпочати рух в нових напрямках, щоб по звільненню територій. Але це буде нелегко. Нещодавно ми чули заяви пана Залужного про якусь нову операцію, про якісь там нові новини. Побачимо, ми не знаємо, і ніхто не знає і не повинен знати, де там буде розраховано наступний наступ, які плануються дії. Нехай це залишається там в Генеральному штабі. Нам залишається тільки споглядати і сподіватися, що буде звільнятися наша територія. Пане Романе, на завершення хочу запитати, скажіть, будь ласка, ви активно намагаєтеся просувати свою карту в додатках. Чи ви є на Андроїді і на додатку в Apple Store? Тому що я читав цікаву історію про вас з Apple Store, і вони не захотіли давати вам добро на створення додатку. Так, ми намагаємося створити додатки. Зараз йдуть тестові режими, тому що людям цікаво, їм потрібно. Плюс з'явилося дуже багато фейкових додатків, які збирають там, можуть і збирати кошти. Тобто
можу зараз прямо заявити, що ми не маємо відношення взагалі до цих додатків. У нас є свій офіційний, який знаходиться на тесті. З андроїдом працювати простіше, тому що там якісь інформаційні питання, там політики приватності, вони узгоджуються легше. Apple трошки важче з ними працювати, тому що вони хочуть, задають занадто багато питань, особливо там про якусь інформацію, про джерела інформації, а наскільки це там корисно, а наскільки це безпечно. Також от вони нас обрубали, ледь не назвавши нас там нацистами, фашистами і взагалі там якимись страшними людьми, диктуючи якусь свою політику, вибудовуючи. Ну, ми не будемо підлаштовуватися під якусь компанію, якій не подобається, що ми там висловлюємося якось про русню, про білорусів, тому що це люди, не люди, точніше, які нас вбивають, і тут не може бути ніяких поступів. Якщо це комусь не подобається, ми там не напрошуємося, ну, на жаль, тільки можемо вибачитися перед людьми, що ми не зможемо співпрацювати з цими з цією компанією і з подібними, але це не наша вина, тому що у питаннях там відношення до ворога, там подання ситуації, взагалі там як ми їх там називаємо, ми не будемо йти на поступки з тим, з ким можемо працювати, хто йде на зустріч, звичайно, будемо. З ким не можемо, це вже не наші проблеми. У нас своя справа, да, у нас своя справа, і ми маємо всі працювати на перемогу і на наші національні інтереси, які будуть вигідні тільки нам. Пане Роман, шалено дякую вам за цю розмову. Бажаю вам далі розвивати свою карту, побільше туди вносити точностей, особливо базування БК та командних пунктів Росні, тому що це було хорошою буде наводкою для наших хлопців. Дякую вам за цю розмову. З нами був Роман Погорілий, співзасновник та аналітик мапи Deep State. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних стрімах. Дякую, до побачення.